Стів показує вже готову партію їжі. В духовці готуються ще. Гомілки приправлені прянощами. Поряд контейнері набирають соління. Перед магазином вишукується черга. Barbecues a week, and then we try to feed about 500 to 1,000 people a week with groceries and medications. All the people that everybody's forgetting about, we're trying to get. So the senior citizen, the people in wheelchairs, the younger people, the single mothers, we're trying to help everybody. We're trying to get to the people that the big organizations forget about. We're trying to get to the people that everybody's forgetting about, because there's people here in Mykolaiv that need help, and we're up here and we're staying till the end to help them no matter what. Прийшла перекусити з онукою Ірини. Дівчинка тримає пластиковий контейнер з куркою, морквою по-корейськи та консервованими томатами в руках. Не розмовляє, зайнята іншою справою. Мама у нас працює в БСМП. Зарплата маленька, 2000 вот дали, вот мы стоим, торгуем цветочками, хоть что-то зарвать. Я осталась без работы, пенсии еще не пенсионер. Вперше прийшла Лариса. Жінка в очікуванні черги за старшу призначила свою подружку. Молодцы, ребята, спасибо Стиву большое. Мальчиков я тоже знаю, это все знакомые, мы ходим в убежище к ним. Так что всегда внимательные, все подскажут. Спасибо большое. Очень приятно с ними общаться и видеть, и дай Бог им здоровья. Маринуються, приправляються та готуються – все це в невеличкій крамниці. Платить Стів. Суму не називає, каже дрібниці. На вулиці грає музика, співають виключно українські пісні. В приміщенні триває приготування. Євген, який смажить м'ясо птиці, каже, приготування йде близько півтори години. Ну, кілограм 40 покупають. Покупають соління у нас. І як-то так. Помагають людям. Марія Савицька, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.